Шість законів розуму. Третій закон. Закон тяжіння. Він говорить, що думки, які супроводжуються емоціями, думки, які ми наповнюємо емоціями, працюють як магніт, притягуючи в нашу свідомість подібні думки. Можна сказати, що будь-яка думка, яку ми супроводжуємо емоціями, отримує особливий заряд. Дуже важливо це знати. Якщо емоція, яка супроводжує думку, є негативною, наприклад, страх, занепокоєння чи відчай, будь-яка негативна емоція, вона притягне інші негативні думки. Потрібно бути дуже обережним. Такий момент наші думки наповнюються цими емоціями і притягують схожі за настроєм. Так що, якщо ви помітили, що ви опинилися в подібній ситуації, ви можете зробити те, що ми рекомендуємо робити. Просто змінити думки, які наповнені негативом, позбавивши їх таким чином руйнівної сили. А позитивні думки, в яких виражені наша воля, любов, бажання, наші позитивні емоції, ми також їх можемо використовувати максимально ефективно.